Здесь и сильный ветер. Хочу показать, как просто тупеньки. Вот они. Тут дорога. А тут тупеньки. Дорога трохи мокра. Є волога. Але тут дуже далеко. Такі вони тупенюшки. Одиночні майже. Треба дуже довго збирати. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Я покажу трошки природи. Вітер сильний. Ще отенькі ростуть. Вони вже вроді похожі на осінні, то не літні. Шапки зовсім інакші. Ну, все то не розбереш.